Мюзикл «Гуцулка Ксеня» вийде в український прокат лише наприкінці тижня, та фільм вже називають одним з найбільш очікуваних у 2019 році. За сценарієм у карпатське селище ворог та приїздить американець українського походження Яро, щоб одружитися зі свідомою українкою. Тільки за цією умовою він успадкує великі статки померлого батька, українця-емігранта, що довгий час прожив в Америці. У Карпатах Яро знаходить своє справжнє кохання. Та до введення радянських військ на територію Західної України залишається кілька тижнів. Фільм знятий на основі лібретто оперетти основоположника модерної української оперетти Ярослава Барнича, написаної понад 80 років тому.